В ефірі програма про важливе. Сьогодні гість нашої студії Олексій Воронцов. Він боєць окремої зведеної штурмової роти «Карпатська Січ» 93-ї окремої механізованої бригади. Також член Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та громадської організації «Сокіл». Вітаю вас. Доброго дня. Олексію, ви вже кілька місяців перебуваєте на Сході, так? Якщо бути точним, з початку травня 2015 року. Ось, як же я сказала, ви є бійцем роти «Карпатська Січ». І кажуть, що у сепаратистів вже навіть є певні якісь такі легенди про вашу роту. Що це за легенди? Так, ну, легенди про нашу роту ходять з початку її перебування ще в якості окремої добровольчої чоти. Але остання з легенд, яка облетіла масово інтернет і ЗМІ, це легенда про те, що замість злобних правосєків, яких сепаратисти змогли вибити з позиції, заступили карпатці, які люблять викривати чайна ложечка і глаза пленним і місному населенню. Основне, що цікаво, чому їм не чайною ложечкою, а не столовою, але в загальному легенда цікава, нам сподобалась, нам подобається, коли сепаратист про нас говорить, коли ми є відомими не тільки серед наших, а й серед їхніх. Такий імідж суворого так, бандерівця. Да, страшний, цинічний Бандера. Також ви нещодавно отримали поранення і згинули, власне, ваші побратими. То скажіть, яке ж тоді перемир'я, якщо постріли продовжуються і АТО це чи війна? АТО, можливо, відбувається, але відбувається на третій лінії оборони, де стоять підрозділи Національної гвардії і перевіряють автомобілі, де можуть їхати терористи. Ми є учасниками бойових дій, ми є учасниками україно-російської війни. Ми не бачимо терористів, ми бачимо тільки регулярну російську армію, і в складі якої воюють як буряти, чеченці і росіяни. Я не думаю, що це колись могли бути шахтарями донецьких копалищ. Все-таки це є війна. А щодо моїх друзів, щодо наших поранень, також між нами ходить такий жарт, що в нас прилітають не звичайні міни, а мирні міни і мирні кулемети стріляють по наших позиціях. А як зараз почуваєтесь? Лікуєтесь трохи? Зараз проходжу вже період реабілітації. В загальному непогано себе почуваю, але є надлишкові явища, які поки що проявляються, на жаль. Але будемо старатися видужити швидше і повернутися до побратимів на бойові позиції. Відчуваєте підтримку держави, бодай, от, зі сторони лікування? Єдине, що мені дала держава стосовно лікування, це первинний огляд я пройшов в Красноармійському госпіталі військовому. Після того тиждень часу знаходився у госпіталі в Дніпропетровську. Лікарі працюють дуже добре, але одного бажання лікарів мало, має бути підтримка держави. На прикладі того ж Дніпропетровського госпіталя, ще минулої весни наш президент встиг його продати дивним чином. На початку так званої АТО, коли є гостра необхідність в таких закладах медичних, він його продає і тільки силами лікарів цього госпіталю і місцевого населення його вдалося відстояти. Це сумно і можна розглядати як зраду батьківщини, на мій погляд. Всеукраїнське об'єднання «Свобода», членом якої ви є, оголосила стан постійної внутрішньої мобілізації. Що це таке? Постійна внутрішня мобілізація полягає в тому, що всі наші партійці, котрим приходять повістки, зобов'язані на них реагувати, зобов'язані вирушати разом з іншими бійцями на фронт. Ми закликаємо, звичайно, щоб всі наші побратими йшли в наш підрозділ, для того, щоб мати великий сильний кулак згуртованих між собою вже роками людей. Але є люди, які проявляють бажання йти в полки Азов, і навіть добровольчі міліцейські батальйони та інші формування. Також наші партійці є серед тих самих членів правого сектора, серед батальйону ОУН і подібних. От побутує думка, власне, що один фронт там на Сході, інший тут у тилу. Ви погоджуєтеся? Я погоджуюся абсолютно і, чесно, не можу вам сказати точно, який з цих фронтів важчий. Можливо, навіть фронт тиловий. Тому що наше забезпечення там неможливе без підтримки тут. Ті самі вибивання техніки, вибивання всього. Плюс є політичний фронт, який, наприклад, теперішнього нового уряду намагається спихати, скажімо так, патріотів, які заважають в тилу на фронт, щоб вони менше говорили і менше заважали чинити безправні дії нового уряду.
От ви сказали, що закликаєте усіх, безумовно, іти служити у Карпатську Січ до вас. І так. Зараз займаєтеся тим, що легалізуєте батальйон, так? Так, перші три партії полягли на, скажімо так, на мої плечі. Процес легалізації – це ще один ворог української армії, це ще одна бюрократична рутинна машина, котра замість того, щоб будь-яким чином сприяти процесу легалізації, на кожному кроці я зустрічався з недомовками, з працівниками штабу, з проблематикою того, що люди просто не хочуть працювати. Вони кажуть, ну воюєте, ви молодці, йдіть собі. Люди просто-напросто можуть тікати під час свого робочого дня з місця, коли, наприклад, в нашому підрозділі проблема основна полягала в тому, що ми не можемо знімати своїх людей з позицій і проходити цей процес трьохтижневий, як би він мав бути. Ми намагалися максимально скоротити до 3-4 днів, щоб наші бійці приїхали, склали присягу і повернулися назад на фронт. І навіть в тому самому, під час першої легалізації, коли ми складали присягу, наші бійці вийшли з нашим бойовим прапором Карпатської Січі, з яким ми воюємо на сході з серпня 2014 року. І майором 93-ї бригади було повідомлено, що ми повинні його згорнути. На що наші бійці відмовились повним складом приймати присягу, і він же просто не мав виходу, як погодитись на наші умови. А що ще дасть добровольцям ця легалізація? Плюси, безперечно, є. Навіть на сумному прикладі ми можемо розглянути загибель наших двох побратимів, яка сталася зовсім нещодавно, і ще третього, яка відбулася близько 2 тижнів назад. Крім того, що вони загинули за батьківщину, на жаль, вони також отримують компенсацію від держави з сумою приблизно 500 000, чого не отримують добровольці, які не є легалізованими. На прикладі побратима Ореста з правого сектора, який мати його вже довгий час бореться за те, щоб держава надала йому якусь компенсацію, але для держави він не боєць Східного фронту, а всього-навсього організоване злочинне групування. Військові часто кажуть те, що от, власне, Тернопільщина пасе задніх, так? І не виконує там мобілізацію, так би хотілося того. Чи перевелись патріоти в нашій області, на вашу думку, і чому, власне, хлопці, чоловіки відмовляються йти служити зараз? Патріоти не перевелись, і я вірю в те, що вони ніколи не переведуться. Просто в людей є мінімальна доля страху того, що їх використають, їх кинуть. Багато людей відмовляються від мобілізації з причини того, що їх мобілізовують на незрозумілу антитерористичну операцію, яку, як я вже говорив, немає, принаймні я своїми очами її ніде не бачу. Якщо людям повідомляти про те, що йде мобілізація на війну, якщо ввести в державі військовий стан, люди підуть, люди готові йти захищати свої територіальні кордони, вони просто не хочуть бути обманутими. Оці проблеми вам вже ж видніше зсередини, так би мовити. Які саме от проблеми зараз існують щодо мобілізації, щодо законодавчих якихось там нововведень? На мою думку, одна з основних проблем армії – це навіть дві таких. Одну з них основну лепту вклав наш попередній президент Віктор Янукович. За роки його правління армія була знищена всіма можливими і неможливими способами. Розкрадання військового обладнання, розкрадання техніки, коли на початку війни у нас танки стояли без акумуляторів. І в основному силами патріотично налаштованого офіцерського складу і добровольців тільки це можна було врятувати. Зараз проблематика в тому, що офіцерські склади не дочищені до кінця, як вони мають бути. Не проведена люстрація серед військового складу. Є дуже багато совкових працівників міністерств, які не зацікавлені в тому, щоб ця війна завершилась і завершилась на користь України. Їхньою основною ціллю є здача інтересів, здача їх за гроші. Цинічно міняючи людське життя на паперові фантики. Останнім часом тих, хто не хоче йти служити, чи тих, хто боїться, не знаю, їхні імена, прізвища опубліковують у ЗМІ, наприклад, так? І от ваш побратим із Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Руслан Бенько, він подав до суду, бо він же ж служить, а його ім'я і прізвище було опубліковано як того, хто ухиляється. Правильно він робить? Ви з цим згідні, з його діями? І, на вашу думку, чому так сталося? Руслан Бенько, крім того, що є моїм побратимом-партійцем, він також є заступником командира моєї роти. Я знаходжусь в його безпосередньому підпорядкуванні. Я вважаю його дії абсолютно вірними і справедливими, і це ще одна з
проблематик української армії. В нас немає такого поняття, як цифровий реєстр військовослужбовців і військовозобов'язаних. Навіть коли ми оформляли партії людей на легалізацію, приходилось дзвонити телефонами, випитувати, чи ця людина гідна, чи придатна, чи ця людина непридатна, тому що це єдиної бази в нас не існує. Це на першу чергу помилка військових комісаріатів, які цим не займаються, вони не хочуть цього робити, їм просто байдуже. І Руслана дії я вважаю абсолютно правильними і доцільними. Він планує виграти в суді 100 тисяч гривень, які він в подальшому витратить на закупівлю тепловізорів на потреби бійців Карпатської Січі. Якщо суд буде ухилятися від того, щоб вирішувати дану проблему, я думаю, ми організовуватимемо тиск, можна так сказати, на працівників Феміди, щоб справа була доведена до логічного завершення. Чи не пов'язуєте ви це з якимось політичним замовленням на партію? Ну, враховуючи те, що в основному основне число людей, які були винесені в тому самому смішному списку, є партійцями ВО «Свобода», я навіть не можу думати, я більш ніж впевнений в тому, що це є політичне замовлення і просте прибирання неугодних напередодні місцевих виборів. Але наших людей це не злякає, мої побратими готові до мобілізації, і якщо військкомат скаже, так треба йти, вони підуть. Тому що, як ми вже говорили, в нас в партії оголошений процес внутрішньої мобілізації. Ще до початку ефіру ви мені розповідали, поки ми налаштовувались, що були активним учасником Революції Гідності. Не розчарувалися у ній? І над тими змінами, що сталося? Я розчарувався в змінах, які сталися в самій революції. Я не маю права морально бути розчарований, тому що це було одне з основних діянь мого життя, на якому я також мав дуже високі шанси померти, так як своє перше поранення отримавши на Майдані. Розчаруватись, не розчарувався. Просто знаю, що треба буде, крім Східного фронту, повертатися сюди і вести війну на внутрішньому фронті. На внутрішньому фронті в Києві, в Тернополі і в інших містах, де влада не розуміє всієї потужності націоналістичного і патріотичного руху України і недооцінює масштаби трагедії, якщо вони не будуть рахуватися з простим населенням. Дехто каже, що змін не відбулося після революції і що все залишилось так, як є. На вашу думку, третій Майдан можливий? Можливий. Але це буде не Майдан, це буде збройне повстання, можливо, навіть військовий переворот. Коли люди, які бачили страх, спілкувалися з ним особисто, вони не будуть боятись міліціонерів, вони не будуть боятись перемальованих беркутівців, яких хочуть назвати батальйоном Небесної Сотні, що є верхом цинізму, на мою думку. Вони змінять все не за місяць, не за рік, вони зміняться за день, за два. Просто поки що є невідомим, коли ця нотка терпіння перейде свою межу. Буде радикальніше, так? Вона буде набагато радикальніше, вона буде озброєна. Ми побачили на прикладі правого сектора в Закарпатті, що якщо держава не може чинити правосуддя, то цю роль на себе бере народ. Дякую вам за розмову. Бажаю, аби ви найшвидше видужали. Дякую вам. Нагадаю, у нашій студії був Олексій Воронцов. Він є бійцем АТО, а також членом Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та громадської організації «Сокіл». Це була програма про важливе. До побачення.